Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин. Студії ведуча Світлана Поробок. Понад півмільйона гривень субвенції недоотримала громада Славути. Про це телефоном новинам на Суспільному повідомив мер міста Василь Сидор. За його словами, ця заборгованість виникла в 2018 році. З попередніх років Славута недоотримала субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. У нас існує заборгованість по постанові від 10 липня 513 тисяч, але ця заборгованість виникла ще з 2018 року. Об'єкт покрівля інклюзивно-ресурсного центру. Тому ми надіємося, що чим раніше поступлять ці кошти, тим буде краще для всіх. По 30-кілометровій зоні це окрема тема, вже не вирішена. Хмельницька область тільки недоотримала більше 170 мільйонів. Тому ми надіємося, що після указу президента, відповідно, який був там в травні місяці, яким зобов'язав повернути кошти, що ці кошти будуть повернути громадам, тим більше ми на них розраховували, підготовили кошторисну документацію, але це об'єкти медицини, освіти, соціальної сфери. Мистецький проект «Бачити серцем» для людей з інвалідністю відбудеться сьогодні в обласному художньому музеї. Захід відбудеться за підтримки Українського культурного фонду в рамках програми «Інклюзивне мистецтво». Про це нам розповіла голова обласної організації УТОС Лариса Кирікіщук. Спільно з нашими колегами із Житомира ми проведемо спочатку семінар-тренінг для працівників культури, зокрема для представників наших міських і обласних музеїв, про те, яким чином можна донести виставку будь-яких творів немистецьких до людей з вадами зору, до слабозорих і навіть до незрячих. Лариса Кирікіщук каже, в другій половині дня буде концерт та виставка народного художника України Юрія Камишного для членів Хмельницького УТОС. Додає, що долучитися до заходу можуть усі бажаючі. Спеціальний автомобіль для людей з інвалідністю придбали для Красилівської об'єднаної територіальної громади за гроші з державного бюджету. Про це розповіла міська голова Красилівської ОТГ Ніла Островська. За її словами, автомобіль придбали в рамках державної програми стимулювання територіальних громад до створення служб перевезень людей з інвалідністю. Соціальне таксі оснащене автоматичним підйомником, кріпленням для візків, кондиціонером, обігрівачем, а також додатковими місцями для супроводжуючих, каже Ніла Островська. Літня археологічна школа розпочала роботу в Полонному. Про це повідомив керівник археологічного табору під відкритим небом Віталій Квашин. За його словами, у таборі щодня проживатимуть до 30 волонтерів, у тому числі і з інших міст України. Бажаючі допомагатимуть археологічній групі, яка розпочала працювати у Полонному з 15 серпня. У таборі розташовано близько 10 наметів, 10-15 наметів. Зараз у нас по заявкам вже є 10 наметів, там будуть розташовуватись приблизно по 2 людини в наметі буде. Також буде діяти польова кухня. А тут будуть проживати наші волонтери, які будуть долучатися до розкопок. Нагадаю, Полонська об'єднана територіальна громада 3 липня захистила свою роботу та перемогла в проєкті «Малі міста. Великі враження» в управлінні охорони пам'яток Міністерства культури України, каже начальник відділу культури та туризму Полонської міськради Тетяна Ярославська. У рамках проєкту археологічна школа і діятиме, додає Тетяна. 11-й мотофестиваль «Вікінги» відбудеться в Меджибіській фортеці. Про це повідомив організатор заходу Володимир Бадлюк. За його словами, на глядачів чекає дводенна рок-програма гуртів, фаєр-шоу, різноманітні конкурси, екскурсії в підземелля фортеці. Родзинка фесту «Бої між вікінгами-байкерами» відбудеться захід 24 та 25 серпня. Більше як 10 рок-гуртів, більше 800 байкерів очікується згідно таких попередніх реєстрацій і в минулих років. Значить, рок-гурти різного напрямку будуть, значить, в них виконуватися різні такі відомі пісні ними, тобто Металіка, Рамштайн, там Найтвіш, а також будуть їхні теж власні пісні авторські. Цього року такі будуть у нас вікінговські бої. Спеціально їде до нас гурт-реконструкторів, які це роблять як шоу, таке буде показове шоу. За кілька секунд в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» продовжиться твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 8:30.